вечір. Ефір нашого телеканалу продовжує програма «Гаряча лінія». І сьогодні гість студії – заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області Андрій Нестеренко. Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – впровадження пробації в Україні. Власне, що це таке, навіщо це робити, ми і поцікавимось у нашого гостя. Пане Андрій, власне, що ж таке пробація? І, наскільки я знаю, закон про пробацію в Україні було прийнято ще у лютому поточного року. Чому саме зараз ми про це говоримо? Адже, я так розумію, ну, почалася якась активна фаза впровадження цього закону, так? Так, ну, пробація – це такий інститут правовий, який має дуже такий досить великий шлях історичний. І пробація ще зародилася вона ще в Англії, ще десь приблизно 200 років тому назад. І полягала вона як випробування тих осіб, які скоїли злочин. Але не в умовах ізоляції від суспільства, а саме в суспільстві. Потім з розвитком державності, розвитком права, вона, пробація перейшла з інституту такого юридичного правового в інститут надання соціальної допомоги правопорушникам, тобто більш гуманізована форма. І пробація, яка існує зараз в багатьох європейських странах, яка запроваджується зараз у нас в Україні, носить якраз саме такий характер, що суттєво відрізняє її від діючої зараз системи виконання покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Дійсно, ще запровадження пробації, воно ще розпочалося у 2002 році, коли Кабінетом міністрів України, ще тоді Державному департаменту України з питань виконання покарань, були поставлені задачі щодо розроблення пропозицій, затвердження їх і надання пропозицій щодо впровадження такої системи контролю за поведінкою правопорушників. Потім це було стало розвиток пробації, став в основі концепції розвитку нашої державної кримінально-виконавчої системи в 2008 році, коли була затверджена концепція розвитку. В 2013 році вже був зареєстрований проєкт закону про пробацію, і в 2015 році, в лютому місяці, як ви сказали, він був прийнятий в Верховній Раді і набув чинності у вересні місяці. І дійсно зараз... поточного року, так, там, от, і зараз дійсно активна фаза, йде розробка підзаконних актів, нормативних актів, тому що закон сам по собі не охоплює всіх сфер діяльності, практичних застосування даного закону. Тому Державна пенітенціарна служба України, інститутами нашої служби розробляються вже безпосередньо методичний матеріал, накази, узгоджуються з іншими міністерствами, управліннями, службами, департаментами, державними органами, тому що пробація – це не суто тільки наша діяльність, вона пов'язана з діяльністю інших органів державних. Тому процес, він буде ще тривати деякий час. З чим ще це ще пов'язано тривалість? Ну, така... тривалий час застосування пробації в Україні ще пов'язано з тим, що пробація сама по собі, вона потребує значних матеріальних коштів, зміцнення матеріально-технічної бази, тому що змінюються вимоги як до персоналу нашої системи, до вимоги до тих же самих приміщень, до наявності матеріально-технічної бази, тих же самих комп'ютерів, оргтехніки, меблів. Пробація передбачає також роботу із правопорушниками, як групові, так і індивідуальні роботи. До речі, зараз, вже зараз у нас змінені штати для пробації, і у нас введені фахівці і психологи з даного напрямку, чого раніше не було. Це вже зараз вони проходять, починають проходити перепідготовку. Ну, до речі, вже приблизно півроку проходить перепідготовку наша система на пробації. Ще
кримінально-виконавча інспекція, але вже в кримінально-виконавчій інспекції є окремі фахівці пробації, які повинні будуть займатися даною роботою після проведення перепідготовки і введення нормативної бази, яка регулювала їх діяльність. От ви кажете про матеріальну базу, що багато грошей необхідно на реалізацію цього закону. А я так розумію, що в результаті це має все ж таки заощадити гроші державі, тому що, наприклад, європейський досвід каже про те, що пробація в системі виходить в десятки разів дешевше, ніж утримувати людину ув'язненим. Так? Так, дійсно, на сьогоднішній день, якщо брати кримінально-виконавчу, якщо взагалі так казати, то інститут пробації, він запроваджується на базі існуючої кримінально-виконавчої інспекції, яка діє зараз в Україні, у нас в Миколаївській області. І на сьогоднішній день у нас в Миколаївській області, якщо по Україні брати, то на обліку кримінально-виконавчої інспекції у нас перебуває 83 тисячі осіб. В установах виконання покарань у нас відбуває покарання 73-75 тисяч осіб. Тобто, якщо порівняти скільки призначається судами покарання у виді позбавлення волі і скільки до альтернативних видів показань, не пов'язаних з позбавленням волі, то у нас десь один до одного, приблизно так. В європейських країнах, де пробація вже діє давно, вона вже розвинута, то цей показник один до трьох приблизно. Дійсно, утримання осіб в місцях позбавлення волі, обмеження волі, воно є більш дорожчим, ніж перебування на обліку в пробаціях. Це досягається за рахунок того, що, по-перше, необхідно менше персоналу для цього, по-друге, засуджені, відносно яких прийнято рішення щодо пробації, вони перебувають на свободі, а не в умовах ізоляції. Вони можуть працювати і при цьому більш ефективно відшкодовувати завдані і державі збитки, і потерпілим. Ну і процес ресоціалізації в дійсності він проходить краще, тому що засуджений в даному випадку перебуває, ще раз повторюю, на свободі. Він має можливість безперешкодно спілкуватися з родичами, з сім'єю, з друзями, всіма, з ким він спілкується. А пересуватися? Пересуватися також може без проблем. Україною? Без проблем може. Є просто процедура зміни місця проживання, повідомляється орган пробації і потім він може знаходитися в будь-якій частині України і також відносно нього буде здійснюватись пробація нашої системи. Тому дійсно ефективність застосування пробації, вона не тільки правова, але і економічна. От ви кажете, що служба пробації в Миколаївській, будемо говорити про Миколаївську область, яким чином формується? І скажіть, будь ласка, реформа, яка зараз триває взагалі в системі, коли там міліція змінюється на поліцію, якимось чином вона торкнулась вас? І взагалі-то як формується ця служба? Система пробації, вона формується на базі кримінально-виконавчої інспекції. Якщо брати відмінності кримінально-виконавчої інспекції і служби пробації, то по великому рахунку, з одного боку, пробація, вона поділяється відповідно до закону, вона поділяється на три види. Вона буде реалізовуватися в трьох напрямках. Перша – це досудова пробація, друга пробація – це наглядова, і третя – це пенітенціарна пробація. По суті, кримінально-виконавча інспекція, яка виконує контроль за поведінкою засуджених, не пов'язаних з позбавленням волі, вона виконує, по суті, наглядову пробацію. Тобто, якби елементи пробації, вони вже існують. Але, якщо брати само практичне застосування того, що зараз відбувається в кримінально-виконавчій інспекції, то ми можемо побачити, що вона зводиться лише до контролю за поведінкою цих засуджених. Це збір інформації, це контроль за юридичними аспектами відбування покарання, за формальним додержанням засудженим якихось обов'язків, правил, поведінки і, в принципі,
накопичення інформації про цю особистість, великих, скажімо, важелів і на вплив особи, яка перебуває на обліку, у інспекторів, у працівників КВІ немає. Крім цього, немає, скажімо так, якогось поширених обов'язків для того, щоб не втручатися в особисте життя, але змінювати, впливати на зміну поведінки самого засудженого в період контролю його поведінки. Що надає нам пробація? Пробація змінює повністю підхід до відбування покарання з боку нашої системи. По-перше, змінюється статус самого співробітника, тому що що таке досудова пробація? Досудова пробація полягає в тому, що співробітник пробації за рішенням суду починає збирати інформацію на особу, яка обвинувачується в вчиненні певного правопорушення. Тобто він стає автоматично учасником кримінального процесу. Збір цієї інформації включає в себе характеристику психологічну, потім оцінка ризиків вчинення повторного злочину і висновок, чи може особа виправитися в умовах, не пов'язаних з позбавленням волі або обмеженням волі. Після цього суд буде розглядати цей висновок і вирішувати питання щодо необхідності міри покарання, строку покарання і міри покарання. Потім засуджений, якщо приймає рішення щодо пробації, застосування пробації, засудженого там, засуджують до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. І як один із інститутів пробації, це пенітенціарна пробація, яка полягає у функціях підготовки засуджених, які перебувають у установах виконання покарань, до звільнення. В принципі, сама система, вона існує зараз, підготовки засуджених до звільнення, але дуже часто ми розглядаємо це питання на спостережних комісіях. Немає містків між нашою системою і органами державної влади, щоб контролювати і ефективно здійснювати свої повноваження. От якраз функція пробації, вона цей місток, от якраз він і є. Тому що обов'язки щодо підготовки і введення подальшого засудженого особи після звільнення з місць позбавлення обмеження волі, якраз покладається на цих осіб. Скажіть, будь ласка, психологи в цій службі пробації, це взагалі-то новація взагалі в вашій системі, або психологи таки працюють давно? Наскільки ефективно працюють? Психологи у нас працюють в системі пробації, в кримінально-виконавчій інспекції, в системі пробації. Це нова сфера, це нові посади, це нові особи. В системі працюють дійсно вони з самого початку. У нас в установах виконання покарань закритого типу і обмеження волі створена діє соціально-виховна служба, в складі яких є мінімум по одному психологу. І якраз вони в діяльність їх спрямована на зняття агресії, зняття якихось конфліктів, зміну світогляду. На що спрямована психологічна? Надання психологічної допомоги засудженим саме в місцях позбавлення волі. Психологи, які працюють і введені зараз в пробації, у них напрямок роботи саме з особами, які будуть перебувати на обліку в органах пробації. Це не можу сказати, що це буде робота. Я не можу сказати, що зараз вони вже працюють, тому що немає ще методичної роботи, методичного матеріалу. Є тільки посадові інструкції розроблені і ознайомлені. Але зараз вони проходять курсове навчання. Спрямована робота буде, знов-таки, на розуміння тих процесів, які привели особистість до вчинення злочину і намагання через психологічну роботу з ними, подолання цих факторів і повернення особи до правослухняної поведінки і, як наслідок, зменшення рецидивної злочинності через саме психологічний аспект. Дивіться, коли почався конфлікт на сході країни, так з'ясувалося, що в Україні майже немає людей, психологів, які можуть працювати з військовими, які побували в зоні бойових дій. Угу.
Тут, ну давайте будемо відвертими, ну контингент такий специфічний, і психологів спеціально готують, і хто ці фахівці, які готують людей, що працюватимуть, які працюватимуть? Інститут пробації, хто готує фахівців? Фахівці буде готувати, по-перше, вимоги, кваліфікаційні вимоги до людей, які будуть працювати на посадах психологів, працюють вже, прийняті до штатів. Це люди, які мають відповідний стаж роботи по напрямку педагогічної роботи і психологічної. Тобто певний фах роботи в них вже є, досвід. По-друге, в них є освіта або педагогічна, або психологічна. По-третє, кожна з цих осіб, яка прийнята на службу до нас, вона буде проходити підвищення, первинну підготовку в Білоцерківському училищі підготовки персоналу нашої системи, де створена дуже суттєва і міцна база, і матеріальна, і методологічна, і наукова, щодо суто по напрямку роботи психології. Там дуже класні фахівці працюють, які будуть навчати протягом там, місяця даних людей, давати їм методологічну базу, будуть відпрацьовувати практично з виїздами там, до органів пробації на місцях і таке інше. Потім вони будуть проходити перекваліфікацію там, певний період часу, буде визначено нормативними документами. Що стосується питання, чи необхідно, чи це робити з даною категорією. Дивіться, в основному, якщо брати за основу діяльність кримінально-виконавчої інспекції, то на обліку кримінально-виконавчої інспекції перебувають особи, в переважній більшості особи, які або вперше вчинили правопорушення, або вже не вперше вчинили правопорушення, але це правопорушення, такі злочини невеликої або середньої тяжкості, крадіжки, не тяжкі злочини. По-друге, це особи, коли суд приймає рішення про застосування того чи іншого виду покарання, то вивчається особистість засудженого, обвинуваченого, підсудного ще тоді на цих стадіях. І приймається рішення щодо необхідності ізоляції або неізоляції, враховуючи максимум критеріїв, соціальний статус, наявність роботи, характеризуючи там якісь моменти, наявність сім'ї, офіційного там заробітку і всього іншого. Тому якщо особа попадає в кримінально-виконавчу інспекцію, то особа, в принципі, з якою можна працювати і яка ще не втрачена для суспільства. Тому робота з ними необхідна, щоб не дати їм в подальшому кримінального зараження. Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що пробація певним чином впроваджується в Україні з 2002 року, то вже мають бути хоч якісь результати. Я розумію, що не настільки активно, як сьогодні, але прецеденти вже є. Може, всеукраїнський досвід або досвід Миколаївської області. Наскільки ефективно? В Миколаївській області я не можу там сказати, що у нас є такий досвід пробації. Досвід пробації, як суто пробації, він дійсно існував в Україні декілька років, і це центральні області України, це була проєктна діяльність за фінансуванням іноземних донорів, це були громадські організації, які брали на себе функції пробації, такі пробаційної служби, і намагалися доводити засуджених, які перебували на обліку кримінально-виконавчих інспекцій, до виправлення в умовах саме пробації. Що стосується нашої області, робота з тими особами, які перебувають в кримінально-виконавчих інспекціях, такого ще у нас не було, але у нас є така організація, молодіжний рух, пенітенціарна ініціатива. Вони працюють переважно в установах закритого типу. І у них було декілька проєктів якраз в напрямку пенітенціарної пробації, що підготовка до звільнення і супровід осіб, які звільнилися з місць позбавлення волі. То цим проєктом було охоплено, десь біля 300 осіб,
І після вони готували засуджених в період відбування покарання, тобто брали на себе деякі функції пробації пенітенціарної. І потім, після звільнення, супроводжували цих осіб, допомагали їм у ресоціалізації після звільнення, вирішення якихось побутових питань, вже там житло, той же паспорт, робота, надання психологічної, медичної допомоги. Тобто така реалізація в цьому, ну, проєктна діяльність була. Але це було суто тільки на таких громадських засадах, суто за громадськими організаціями. І наскільки охоче засуджені співпрацювали з цією організацією? Тут цікаво, якщо ми говоримо про те, що мета служби пробації – зменшення рецидивної злочинності, а наскільки сьогодні великий або невеликий відсоток, ну, рецидивів в області? Засуджені охоче спілкувалися і йшли до цього проєкту, до цієї проєктної діяльності. Ну, по-перше, тут такий є психологічний аспект, коли засуджені, ну, я буду казати про нашу mm-hmm. область, перебувають в місцях позбавлення волі, в умовах ізоляції, то кожен день вони спілкуються або з рівними собі, з такими ж засудженими, або з персоналом установи. Тобто, коли в установу заходять нові люди з новими ідеями, з посмішками, це в такий вплив емоційний надихає їх. Так. І вони охоче погоджуються на щось нове. Тим більше, що в перспективі організація, яка заходила з даним проєктом, розповідала про те, до чого вони заходять і до чого це призведе. І засуджені, я ж кажу, більше 300 засуджених прийняли участь. Ну, якщо брати, то у нас в установах виконання покарань менше десь приблизно 3 тисячі осіб, тобто це 10% було охоплено як мінімум даним проєктом. І після цього, ну, лише там приблизно 20 осіб з даної категорії, які були охоплені. Не можу я сказати, що вони повернулися до місць позбавлення волі, але вони вийшли з проєкту. Тобто після звільнення був втрачений зв'язок з ними, і подальша їх доля, не знайшли, де вони. А всі інші, вони соціально адаптувалися, і до місць позбавлення волі вони не повернулися. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що служба пробації, вона, ну, там, при якихось судових розглядах носить такий рекомендаційний характер. А взагалі-то хто приймає остаточне рішення, чи буде людина ув'язнена або підпадає під пробацію? Ну, я би не сказав би, що, ну, да, ну, тут таке питання, чи буде досудова доповідь, як досудова от пробація, як вид досудової пробації носити рекомендаційний характер. Це буде вже процесуальний документ. Це буде документ, там, рівний документам, які створюються під час слідства, судового розгляду. Тому що буде створюватись органами пробації за рішенням суду. Остаточне рішення щодо пробації буде також приймати суд. Тобто пробація в усіх її проявах, вона буде виключно за рішенням суду, крім пенітенціарної пробації. Тому що пенітенціарна пробація, вона сама по собі необхідна і буде застосовуватися автоматично до певної категорії засуджених. Ну, зараз це особи, яким там залишилось 3 місяці до закінчення терміну покарання, з ними починають працювати офіцери в установах, а після вже набрання остаточної пробації сили, то будучи долучатися до цього і служби пробації. Тобто це тільки рішення виключно суду, а також дія цього закону. У нас залишилось не так багато часу. У мене останнє запитання сьогодні. Все ж таки, ну, обмеження у людини мають бути. Інакше, ну, навіщо тоді пробація потрібна? Які обмеження, що не можна буде робити людині? А, ну, власне, про пересування ми вже поговорили з вами. Ну, які ще обмеження? Ми будемо говорити даже не про обмеження, а про ті дії, які, то в чому суть самої пробації. Це зміна філософії відношення до самого засудження. Дійсно, зараз, от з чого ми починали, що кримінально-виконавча інспекція, якщо застосовується там пробація до
вірніше, застосовується покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Ну, наприклад, це іспитовий термін. Засудження не пов'язане з позбавленням волі, то судом визначаються певні обов'язки, визначені 76 статтєю Кримінального кодексу України. Серед них там заборона виїжджати за межі України без дозволу кримінально-виконавчої інспекції, не виходити, там, не потрапляти в якісь, не відвідувати місця певні, утримуватися від спілкування з будь-якими там особами, не покидати житло, там, ну, і ще... то тут ми говоримо більше навіть не про обов'язки в пробації, а не про обмеження, а про те, що повинен зробити засуджений в період відбування цього покарання, цієї пробації, щоб довести, що він виправився. Тобто він повинен там пройти пробаційну якусь програму подолання агресії або зловживання наркотичним алкоголем, або він повинен там навчатися, або він повинен на роботу поступити. Розумієте, це зовсім інша даже філософія відношення і відбування покарання. Тобто, якщо він досягне цих результатів, він пробації буде зняти потім. Що ж, я дякую за відповіді. Будемо сподіватися, що це буде на користь громадянам України і миколаївцям в тому числі. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповідь. На все добре. Побачення.